Вищесплачена платіжка за газ – це стійкість країни на енергетичному фронті. Група компаній «Нафтогаз». Вистоїмо. Переможемо. Відбудуємо. Міністр молоді та спорту України, президент Національного олімпійського комітету Вадим Гуцайт приєднується до нашого ефіру. Пане Вадиме, добрий ранок. Добрий ранок. Напередодні українські фехтувальники заявили, що бойкотуватимуть міжнародні турніри, у яких братимуть участь спортсмени із Росії та Білорусі. Надзвичайно потужний крок, який підсилює так позицію України щодо недопуску росіян і білорусів до жодних міжнародних змагань, передусім до Олімпіади. Але це рішення, що воно означає для олімпійського майбутнього наших фехтувальників? Чи зможуть вони брати участь у Олімпіаді? Яна, по-перше, я хочу вам подякувати, що ви піднімаєте дуже важливу тему для нас сьогодні, тому що ми бачимо, що в суспільстві розпочались теж дискусії щодо приймати участь, не приймати участь. Але ми робимо свою справу, ми тиснемо на Міжнародний олімпійський комітет, тому що він ще не визначився, ще вже найближчим часом ми вже очікуємо рішення на те, щоб допустять вони росіян чи білорусів до міжнародних змагань, до Олімпійських ігор, чи не допустять. І під якими, ми розуміємо, що під нейтральним прапором, а за якими критеріями, за якими умовами. Але поки вони ще не визначилися, нам потрібно працювати і робити свою справу щодо недопущення росіян і білорусів. Що стосовно кожної федерації, яка зараз приймає рішення, це громадські організації, які особисто приймають рішення приймати участь у змаганнях чи не приймати. Я хочу, щоб всі зрозуміли, що це Міністерство молоді та спорту, Національний олімпійський комітет, і я як президент Національного олімпійського комітету, ми не приймаємо рішення щодо участі наших спортсменів в міжнародних змаганнях. Міжнародний олімпійський комітет, він надає тільки рекомендацію. Приймають участь особисто міжнародні федерації. Наприклад, як зараз Міжнародна федерація фехтування повернула, на жаль, повернула російських і білоруських спортсменів під нейтральним прапором на свої змагання міжнародні. Так і Національний олімпійський комітет. Ми тільки потім веземо команду і ми представляємо державу, як Національний олімпійський комітет, разом з командою на Олімпійських іграх. А рішення всі приймають громадські організації федерації з кожного виду спорту. Тому зараз я вже не президент Федерації фехтування, ще в грудні місяці я пішов з цієї посади. В березні обрали нового очільника Федерації фехтування. Вони двічі збирались щодо прийняти рішення, будуть вони приймати участь чи не будуть приймати рішення. І наскільки я знаю, я теж прочитав все це в соціальних мережах, що вони прийняли рішення не приймати участь у міжнародних змаганнях, коли будуть приймати участь російські і білоруські спортсмени. Це означає, що на сьогоднішній день, якщо допустять російських і білоруських спортсменів, наші спортсмени, наші фехтувальники не будуть брати участь. Що буде далі? Як все буде відбуватись? Може, вони ще будуть змінювати своє рішення? Я ще раз хочу підкреслити, що це громадська організація. Вона може збиратися і може висловлювати свою думку. Але на сьогоднішній день вони бачать так цю ситуацію, вони показують всьому світу, які нам допомагають, тому що багато країн нам допомагає. І знаю, що вже на сьогоднішній день вже деякі країни вже відмовились проводити міжнародні змагання з фехтування, щоб показати міжнародній федерації, що вони не підтримують повернення росіян і білорусів. Німеччина це зробила, так? Німеччина це зробила, Швеція це зробила, Фінляндія це зробила. Може, я вже чув, що може і Польща це зробить. Тобто, я хочу подякувати всім тим країнам, всім федераціям і Національним олімпійським комітетам, і міжнародним федераціям зі всіх видів спорту, які все ж таки кажуть, допоки йде війна, допоки йде війна на нашій території, допоки окуповані наші території вбивають українців, ми не будемо приймати участь і ми будемо банити спортсменів з Росії та Білорусі. Пане Вадиме, але паралельно з цим у нас є Федерація тенісу, і яка не підтримує такий санкційний підхід України до того, аби росіяни і білоруси не були допущені. Наші тенісисти мало того, що беруть участь у турнірах, де грають росіяни і білоруси, вони грають з росіянами і білорусами. Не тиснуть їм руки, але тим не менше. Мені це виглядає як ахілесова п'ята в наших закликах до світу, до Олімпійського комітету відсторонити росіян та білорусів. Бо вони можуть сказати, ну от ваші тенісисти грають і нічого, всі живі. Як бути в цій ситуації?
Так і було, коли Міжнародний олімпійський комітет Томас Бах написав листи всім національним олімпійським комітетам всіх країн в світі. Він і навів приклад, що ми можемо допускати російських і білоруських спортсменів, тому що українці беруть участь в деяких змаганнях, наприклад, в тенісі, наприклад, в велоспорті. Вони беруть участь у змаганнях, тому чому не можуть брати і всі інші види спорту. Ви знаєте, у мене вже нема слів. Я, як тільки ми дізналися, що Міжнародний олімпійський комітет хоче повертати російських і білоруських спортсменів, ми всі згуртувалися. Я особисто працюю 24/7. Я звертаюся до всіх своїх колег олімпійських комітетів інших країн, до президента федерації. Сьогодні у мене на 12-ту вже призначена розмова з президентом Всесвітньої федерації легкої атлетики Себастьяном Коу. Розумієте? Тобто я намагаюся зробити все. Я пишу листи, вчора я звертався вже до МОКу. 300 листів ми позавчора підписали з головою комісії атлетів України Георгієм Задараю, чемпіоном світу з дзюдо. Знаєте, в мене була дискусія з Міжнародним олімпійським комітетом. Ми робимо все, що можемо зробити. Але хтось приймає рішення, я ще раз хочу підкреслити, що це громадські організації, які особисто приймають рішення, приймати участь чи не приймати участь. Я роблю свою справу як президент Національного олімпійського комітету, як міністр. Хтось робить, як він бачить. І це, ви знаєте, це право кожної людини, кожної федерації, кожного спортсмена. Але, на жаль, є ще спортсмен з тенісу, який особисто грає в парі з тенісистом з Росії і каже, це мій друг. І він вважає, що спорт поза політикою, що на вищу відсторонюють російських спортсменів. Тому це я не зрозумію ніколи. Коли ми б'ємо за нашу незалежність, коли ми б'ємо за нашу Україну, спортсмен так і каже, і бачить, що спорт поза політикою. Так, пане Вадиме, коли люди платять кров'ю, а хтось не може пожертвувати своїми гонорарами, я розумію, що спортсмени живуть своїми видами спорту, але люди вмирають буквально просто в ці хвилини. Хтось на фронті точно з українців загинув, тому в мене теж це не вкладається в голові. Дякую вам дуже за те, що долучаєтеся, за вашу роботу. Вадим Гуцайт, міністр молоді та спорту України, був з нами на зв'язку, і зараз уже близько 9:00. Тож давайте згадаємо усіх, хто віддав своє життя за нашу майбутню перемогу.